Привіт, підписники! Показую свій королівський обід. Це картошка по-селянськи. Вона готувалася в мікроволновці. Ну, як мені розказали. І там чесничок насипаний, як ви бачите. Дуже класне поєднання. Так, тут що? Зелена цибуля, огірок, помідори. Що ж там іще? Не знаю, що там іще поклали. А, ну, десь має бути. А, сметана. Хочу наїсти сметани. Ковбаса. Нація починається не з ковбаси, не з сала, а усвідомлення того, що ми українці. Так, і, звісно, випігон. В общем, героям слава. А взагалі при чому тут це? Смачного. Вона, кстати, з салом. І ще раз покажу. Салат зі сметанкою. Ну все, ще раз це. Поставте лайк. А що у вас там? На столі стоїть.